Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 18 червня орієнтовно склали. Особового складу – близько 33 350 осіб ліквідовано. Танків – 1465. Бойових броньованих машин – 3573. Артилерійських систем – 739. Реактивних систем залпового вогню – 233. Засоби ППО – 98. Літаків – 216. Гелікоптерів – 180. Автомобільної техніки та автоцистерн – 2513, кораблі та катери – 14, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 594, крилаті ракети – 129, спеціальна техніка – 55. Найбільших втрат противник зазнав на Слов'янському, Бахмутському та Криворізькому напрямках. Дані уточнюються. Віримо в Збройні Сили України. Разом переможемо. Слава Україні!